Доброго дня, дорогі наші батьки, першокурсники, усі, хто приєднався до YouTube-каналу Західноукраїнського національного університету. Щиро вітаємо всіх на онлайн-проєкті Тернопільського класичного Digital Support Week. І ми сьогодні маємо цікаву аудієнцію, бранч з деканом нового факультету соціогуманітарного Оксана Євгенівна Гудюк. І також поговоримо не тільки з нею, а й з її командою, що таке бранч. Ви вже, напевно, знаєте, якщо не знаєте, повідомлю, що це сполучення двох слів англійських – breakfast і lunch. Його придумав Льюіс Керрол у 80-х роках 19-го століття в Оксфордському університеті для того, щоб в неформальній обстановці можна поспілкуватися було викладачам та студентів. Я думаю, що це буде цікаво, корисно і повчально. Перш за все, Оксана Євгенівна, вітаю вас в стінах нового факультету. Дякую. Ми проведемо нашу зустріч в форматі 5К. Поговоримо про 5 основних кампусів, які важливі для студентів, першокурсників. Це навчання, наука, міжнародна діяльність, студентське самоврядування, дозвілля та креатив. Ну і проговоримо, в чому секрет успіху і як бути конкурентним на ринку освітніх послуг. Це найменше. Першокурсники, як завжди, ми їх привикли бачити в аудиторії. Зараз карантин. Є такі виклики великі для першого курсу і для викладачів. Цей виклик завжди батьки вважають, що буде неякісна освіта, або вона буде якоюсь не такою. Хочу розвіяти зразу міф про те, що викладачі західноукраїнського роблять все для того, щоб освіта була якісною, щоб була якісна комунікація, дати практичні і відповідно актуальні знання. Як ми комунікуємо з першим курсом, як проходить заняття онлайн. Я вже питаю всіх, як правильно налагодити зв'язки з батьками, щоб їх розбудити вчасно, і вони під'єднались до мережі. Якщо їх потрібно якісь інші, можливо, там довідку замовити чи щось інше, як це відбувається і як ви налагоджуєте з ними зв'язки. Дякую, Олег Борисович. Доброго дня усім, дорогі першокурсники. Ми раді вітати вас на новоствореному соціально-гуманітарному факультеті. Як уже означив Олег Борисович, ми говоримо про життя. А життя ваше студентське складається з навчання, з науково-дослідної діяльності, з міжнародних аспектів, студентське самоврядування, наша мобільність, дозвілля і тому подібне. І ви знаєте, ми, певне, не то, що були готові, ми передбачили таку ситуацію, тому ми запросили сьогодні і першокурсників. Сьогодні ми мали зустрічі навіть... Тобто ви в офлайні з нами зараз? Так, ви уявляєте, Олег Борисович, тобто, щоб ми не були голослівними. Ми доклали всіх зусиль для того, щоб ця комунікація відбулася. Ми розуміємо, що це новостворений факультет, тут є чимало спеціальностей, але хочу сказати, що ті кафедри, які сформували факультет, кафедра інформаційної та соціокультурної діяльності, кафедра психології та соціальної роботи, кафедра освітології та педагогіки, вони фактично давно на ринку освітніх послуг, у них вже довгі традиції, десь 1986 рік, 1990 рік. Тобто люди вже впевнено себе почувають, і ця комунікація, попри те, що це вже не вперше, переформатування ми розуміємо, що це Західноукраїнський національний університет, і фактично ми йшли до цього, вже ми маємо сьогодні цю форму. Ви знаєте, щодо комунікації, так, напевно, що вже не один декан говорив про те, що ця комунікація відпрацьована. Соціальні мережі, виявляється, дають нам дуже багато можливостей. Чи це формат Телеграм, чи це формат Інстаграм, чи це формат Фейсбуку, чи зазвичай в нашому університеті ми маємо Zoom, можливість Moodle особливо, так? Тобто, як з'ясовується, наші дітки дуже мобільні, вони швидко освоюють територію, і, знаєте, ми в них вчимося, виявляється. Ось, і ви знаєте, мені сьогодні дуже було приємно, коли приходить батько, мати, у неї студентки нашого факультету, і я відчуваю спокій. Я бачу його вчас, спокій, все нормально, процес іде, продовжується. Тут раптом була потрібна дорога. Діти вдома і вчаться. Так, виявляється, діти вдома і вчаться. І я хочу сказати, що оці онлайн-можливості, напевно, що десь нас виштовхнули з зони комфорту, і ми розуміємо, що простір великий, широкий, і ми можемо онлайн-формат застосовувати для різнопланових акцій. От сьогодні був анонс, ми о 10-й ранку спілкувалися з факультетом Київського національного університету імені Шевченка. Я розумію, що дистанційна освіта створила такі можливості. І лекцію, яку проведено було для студентів нашого факультету, вона запам'яталася дітям, ця лекція. І відповідно, напевно, що якби не був той онлайн-формат, карантин, то би професор не мав можливості приїхати. А навіть комунікувати з Києва, приїхати сюди назад, це вже там день вилітає, а так все одно всього 5 хвилин для того, щоб... Так, ви розумієте? Тобто, і десь, знаєте, той формат чи співдружності
чи навіть формат міжнародної співдружності, він виявляється трошечки полегшився. Ну, я кажу, нема знаєш, на добре вийшло. Це однозначно. І приємно, що вже всі студенти першого курсу комунікують один з одним. Я заспокоїлась, коли побачила наших студентів сьогодні тут, на території нашого корпусу. До речі, наш корпус бульвар Шевченка 9. Кабінет деканату – це кабінет 21. Кабінет декана – це кабінет 14. Кабінет заступника – кабінет 13. Тобто, дорогі друзі, дорогі батьки, не хвилюйтеся. В разі чогось ми відкриті, ми працюємо. Я не кажу, що 24/7. Так, ми працюємо, але в межах робочого дня ми готові до спілкування, ми розуміємо хвилювання батьків, але поволі вже всі заспокоюються. Тобто процес пішов і був дякувати, що він пішов. Я думаю, що більш детальніше, напевно, про те, як пішов процес поговорення з нашими студентами. Вони в нас на другій локації, оскільки в нас зараз стараються дотримувати соціальної дистанції. Я вас на хвилину покину, я перейду до студентів, ми з ними почнемо, продовжимо нашу розмову, а ви під'єднуєтесь. Дякую за вас, я обов'язково під'єднаюся до дітей. Всім привіт. Ми в офлайні. Я так відсуну, якщо можна, щоб нас було видно. Не забувай дію. Як вам справи? Як зараз в офлайні чи в онлайні? Хто де? Поки що не в онлайні, але і в офлайні також. Як спочатку навчання? Я знаю, що є серед нас першокурсники. Точно. Десь ще біля мене. Як почали навчання в онлайні? Були проблеми, не були, як скомунікувалися? Які засоби? Телеграм, WhatsApp, Viber, не знаю, там, Messenger, що там ще нове є, Moodle, Zoom. Цього потрошку. Ми робилися від мусору. Так, взагалі іпотетичних питань ніяких проблем не було. Це перед кожною парою, а за часу. Вони п'ятдані, кажуть, завтра. Вони старості. Завтра пара. Викладачі нам кидають посилання на зустрічну. Я думаю, що тривні навчання, з яких випадкують всіх. До речі, я навчаюся на першому курсі нової спеціальності, правоважна журналістика. Взагалі, я знала, що я хочу поступати на журналіста ще з 7 класу. І от, недавно я була інтерв'єм, і мені потрібно було обрати вуз. В принципі, я вже ходила на вуз. Я ходила на журналістику, хотіла журналістику. Але хотіла тоді ще спекулювати. І проблема в тому, що тоді не було такого спеціальності. Я не жартувала, що цього року не спеціально для мене спеціальність журналістика. І це взагалі було без варіантів, що я подаю заяву саме на цю спеціальність, на цей факультет, і ніяких інших принципів не розглядала. Як я для себе вибирала університет, спеціальність, для мене було важливо, як я зможу навчання і розвиток. Правда. Я передивляюся рідом інформацію. От, в Великому університеті є студентське телебачення. Супер. Вже як журналіст я можу десь себе застосувати в цій сфері. Більше того, на нашому факультеті. Так, то відомо ЕОТІ маєте ще одну кандидату. Якщо що, звертайтеся, майте на увазі. Ми вже його запекали. На нашому факультеті почалася розробка факультетської газети. Вже одна зі сторінок є про писання. Студенти вилучають свої написання, статті, лайфхаки, поради. Дійсно таке, що це цікаво послухати і викладачам. Ми ще про це не говорили, але думаю, ми тільки раз спомінали. Це за місяць десь так. Нормально, я маю інформацію збирати на один стрілі. У нас постійно щось відбувається, тому я думаю, що з інформацією в нас таких проблем немає. Крім того, у нас планується відкриття також і факультетського нашого телебачення. Тому думаю, будемо працювати. Ну, на факультеті, де є журналістика, там Гоголі, щоб все було. Тому що вибуваючи стрішки ще до навчання дистанційного, і ми почали з нього.
хотіла ще дати відзаку, що також ми працюємо на платформі Moodle, що дозволяє нам бути дійсно дуже мобільними, так як ми можемо перебувати в будь-якому місці і навчатися. Також наш факультет старається поєднувати навчання з наукою. Ось в минулому році, 2019-му, я брала участь у конкурсі всеукраїнському, який відбувався в Ужгородському національному університеті, там якось друге місце. І хотілося додати, що для нас дуже важлива така співдружність соціальна робота. Нам для нас дуже важлива така співдружність університетів, одним досвідом. Це також певна практика і також, звичайно, нові емоції, враження від цього є. Тобто університет, статус університету підтверджується, це нормальна наука на хорошому рівні, а люди розумні на факультеті. Люблять. Чим поощряє? Ну, звичайно, кожного разу, коли ми граємо участь, це дає нам можливість, по-перше, розвиватися всебічно, адже завжди ми попередимо. Привілеї, не знаю. Є привілеї, студенти будуть збирати портфоліо, кожна нагорода, кожна грамота. Кожна якась активність, чи то наукова діяльність, чи навчальна діяльність успішність, чи це буде волонтерський участь в нього, чи це буде громадська активність. Ще діти отримують певні сертифікати, чи не отримують, ми їх видаємо, якщо вони направо були активними. І надалі от вони можуть керуватися цим, використовувати це портфоліо для того, аби, наприклад, будуть якісь цікаві поїздки, вони будуть брати участь, будуть навіть стипендійна комісія буде це брати до уваги. Тобто ми будемо заохочувати не тільки галочку, а буде якесь заохочення, крім того, матеріальне, і ви для розумів присутні також, якщо буде вступати в магістратуру, то це переможцями до Українських олімпіад чи конкурсу захисту наукових робіт, щоб тримати додаткові бали, так? Окей, що ж економіці тут може додавати? Може хтось із них конференції також писав тези? Нас економіці ще є на карту, вона є експертом. Щодо міжнародної діяльності, знаю, що зараз багато говорять про то, можливості вийти за кордон навчання. Ви вибрали Україну, це вже класно. Дякуємо вам за те, що ви лишились на рідній території, але багато хто вміє попасти на навчання за кордон. В університеті є можливість навчатися семестрово в вузах партнера. Є можливість вдосконалювати свої рівні знання іноземної мови. Чи є можливість запрошують викладачів іноземців, щоб вас почитали, вам почитали лекції? Можливо, онлайн, можливо, офлайн. Який досвід, можливо, є стипендіальні якісь програми. Що ви про це знаєте, щоб поділитися з нашими першокурсниками, що вони також мають цікаві можливості? Може, хтось був на стажування за кордоном? Але ми не поїхали на стажування за кордоном, не мають бачити. У нас на карту є можливості для такої міжнародної мобільності, оскільки ми налагоджуємо співпрацю з багатьма іноземними закладами вищої освіти. Нещодавно для студентів у нас є такий досить гарний суботній формат, справді, ми запрошували пані Дану Бобус, начальника відділу міжнародних зв'язків ВІК, досить гарно студентам філософа доводили інформацію про можливості нашого навчального закладу. Ми вас запросимо. Я не за то вам говорити, я думаю, що таке зустріч на справах. Мій дівчата, на 100%. Щодо міжнародної діяльності, давайте поговоримо.
поза вже майже підписані договори, і співпрацюємо з конкретним кафедром, з кафедром психології, це Томський державний університет, тому що ми виходимо з ними на зум-зв'язки, у нас вже була одна лекція, де прочитана саме пані Кетган Брідзе, і професоркою. Вона читала російською, будуть англійською мовою, тобто якщо є проблеми з комунікацією з мовою, то немає варіанту. Може бути перекладач, якщо там грузинську, ну вони орієнтуються мовою, немає, так, проблеми з комунікацією немає. Також ми спілкуємося з Папським громадянським університетом імені Івана Павла ІІ, так, там також є кафедра психології з професорами і факультет психології, кафедра психології. І спілкуємося із деканом факультету історії та сакрального мистецтва, маємо на цьому тижні виходити з ним. Теж на зустріч будемо налагоджувати комунікацію. Крім того, у нас є перспектива співпраці з Балтійською міжнародною академією, теж там є і журналістика, і психологія, і педагогіка, теж будемо спілкувати. Широкий спектр, а щодо студентів наших, на куди їздити? До вашого минулого року їздили в Польщу, на Європи, і для нас це була така грандіозна подія, тому що перша місця з університету, більше за кордоном, вона емоції нас позитивно викликали. Ми там виступали на науковій конференції. Також там були дуже маса різних спортивних змагань, де мені вдалося отримати перше місце за бік. Це було тривале таким відкриттям, тому що дійсно там були дуже сильні спортсмени. Ми їздили більш по науковій частині, але вдалося їй провести перемоги із спортивної сторони. Тобто можемо сказати 100%. Наші науковці сильні в спорті. Це точно. Тому це було дуже так емоційно класно відвідати Польщу разом з університетом і трошки прийняти в їхню культуру і з наукової сторони також трошки від них чи сперенять до нас. Ось так прийде на складування, то конференція, спортивні змагання, то відбували змагачі. Приводимо. Класно. Супер. Я думаю, що якщо поступили студенти до нас на перший курс, на соціогуманітарний факультет, не розчаруються і будуть мати можливість попрацювати не тільки з українськими працівниками, а й закордонними. Ну, якщо хтось захоче прийти на навчання чи семестрове, чи отримати якесь стажування, думаю, також їм це вдасться. Щодо студентського дозвілля і студентського самоврядування, це також важливо, оскільки студенти – це є стол будь-якого університету, у нас студентсько-центричне навчання, студентсько-орієнтоване. Хотілося б запитати вас, долучають до роботи факультету, не долучають? Якщо долучають, чи слухають вас? Чи ви там приходите і кажете, Оксана Євгенівна, вам дуже легко. Бо як кажете, Оксана Євгенівна, викликає зразу двоє. Кажете, у нас є там божевільна ідея, давайте проведемо, не знаю, там, зустріч з Ілоном Маском. Кажете, окей, проблем нема, пишемо 350 емейлів на 351 відгукнеться і точно організуємо. Чи є якісь питання в цьому, як ви будете планувати долучати студенти першого курсу, як попасти до вас в команду, ну і що таке загалом студентське самоврядування на факультеті соціогуманітарного? Я хочу сказати, що у нас дуже багато можливостей на факультеті для соціалізації студентів. В принципі, будь-хто вважає проводитися роботою, роботі, спорті, в якихось організаційних сферах і наших, тому звернутися до Оксани Євгенівни, яку ви маєте. Я думаю, що не тільки тут грала роль, що ти стала заступником студентського декана, але тут проявляйте ініціативу, не бійте, не зашоруйтесь, розкривайте свій потенціал. Я думаю, що це зроблять для того, щоб він розкрився на 1001%. А дозвілля, як плануєте відпочивати на каву онлайн, запрошуєте? Ну, у нас ще було два роки там.
Карантин зміниться, Європа відкриється, і ми зразу ж закінчимо. І це справжня часа, ми будемо зі всією групою всі разом, бо це не навчання, але всі разом. Поза форматом. Так, там все дають, там будуть автобус, нормально спати, екскурсоводи, все добре. І все дуже-дуже-дуже сподобалося. Клас. Якісь такі божевільні ідеї, не знаю, там ніч на факультеті, знаю, всі там проводять, хто ніч на факультеті, хто ніч в інституті. Не знаю, чи не спиться вдома, що в університеті ліпше, це класно. Щось таке є у вас? Ну, я розумію, у вас новий факультет, у вас все попереду, я думаю, ви зараз можете подивитися багато, що є цікавого, скомпілювати і зробити все краще. Звичайно, у нас тому, що це планом, звичайно, та і зараз карантин, ми можемо таке організовувати, але тільки закінчиться карантин, приятелі мови, можна розбиратися, ми хочемо зробити посвяту першокурсникам, щоб вони чули цю атмосферу. Університету і також ми планували, звичайно, поїздку в Карпати для того, щоб ми могли чути дружню атмосферу у факультеті. Зробити там не спи, але з нами онлайн. Добре. Будемо потихеньку доходити до логічного завершення. Традиційне питання для всіх, для вас, це новий факультет, я розумію. Які сильні сторони факультету і в чому ви вважаєте, що має бути ця формула історії успіху факультету? Хтось може додати, скаже, підкаже. Я думаю, що це, напевно, треба питати не викладачів, а студентів. Або від студентів там завжди найбільш такий позитивний посил, і деколи можуть вивчити завжди вчимося. Я би хотіла сказати, що я сценарка 6-го курсу. Шостого? Так, вже шостого курсу. Це другий магістратури, так? Не лякайте, скажете, що ти робив чітко. Насправді це дуже класно. Я хотіла там звернути увагу на таку практичну частину. Хочу сказати, що у нас на факультеті є досить така потужна платформа нашого розвитку. У нас є така школа професійного розвитку АКМЕ, де відбувається така взаємодія між студентами і викладачами, де ми обмінюємося досвідом, набуваємо наші унікальні знання, вміння та потім застосовуємо в практиці. І дуже потужний у нас є такий волонтерський портал, де кожен студент може себе проявити і залучитися до такого розвитку не тільки університету, можна сказати так, загалом цілого Тернополя. І дуже таким наглядним великим прикладом є під час пандемії. Ми разом наша школа, це було 30 студентів-викладачів, разом з штабом волонтерів Тернопільської міської ради, організували такий волонтерський рух, який полягав в такій інформаційній, психологічній підтримці людей, часто вміють цього потребувати. Ми якщо в когось якісь проблеми, звертайтеся. Також хочу добавити, що нас в стінах нашого факультету недавно існує формат неформальна освіта. Перший тиждень навчання зазвичай з мобільного порталу «Освіторія». Я вам скажу, що це 12 фільтрів, які відмінно відповідали на всі наші запитання, вони піднімали з актуальні теми, ми спілкувалися. І ще хочу добавити, що вони відомі не тільки на теми України, а й за її межами. Тому я вважаю, що для студентів це велика можливість послухати таких відомих людей, це дуже класно. Добре, хто підведе риску під історію успіху і скаже, а підсумує це все? Мені здається, наш факультет відрізняється від, можливо, більшість інших, що ми дійсно є справді сім'я, і в нас це дуже легко. Є доступ до декана, є доступ до усіх факультетів, і нема такого, що, от, наприклад, приємно, що поповнюється наша родина, але прошу пам'ятати, що якщо тут у нас навчання сім'я, ми точно приречені на успіх. Я знаю, сьогодні серед нас Мирося, Ячишин, і мама студентки, і дві студентки навчаються в нас на факультеті. Ну хіба це не гарно, скажіть, діти? А знаю, що... А знаю, що студент першого курсу вступив також до нашого факультету, і мама його вступила на магістратуру.
то я її вступила. Так, ну нам вже не тільки вже не після тепер всі. Ми запевняємо, що хлопці є, у нас хлопці є. І сім'ї створюються. Може, ще ми розповідаємо. Як трижди відзначили. Завжди людина хоче повернути собі молодіки. Їх практично повернути неможливо. Але повернути ті щасливі миті студентського життя мені вдалося. І я хочу подякувати Оксані Євгенівні, що допомогла мені з цим впоратися. Ми познайомилися, ми почали з дочкою подавати документи. Для вступу, як саме Гіна сказала, що так, мама і дочка вчаться. Так, я вчу це. І саме Гіна таке слово «все буде добре» стало для мене рішучим таким, що я поступила не на заручну форму, а на стаціонарну. Так, так. Я мала дитинацію, до речі. У мене ж на цю культурну діяльність. Так, я разом з молодшою дочкою, ми почали навчатися. Був на мене перший дзвоник. Членом нашої кафедри, однієї з кафедри. Навіть один із внуків нашого професора навчається в нас. Тобто десь ті сімейні традиції тісно переплітаються з навчальними, з науково-дослідними, з міжнародною діяльністю. І коли ми говоримо про слово «довіра», то зразу нам спадає в думку вірча грамота. І, власне, хай це буде сьогодні символом для першого курсу, для Тетяни Кукли та її старостої журналістики, групи журналістів. Хай ці всі позитиви завжди вас супроводжуються. Хай ті цінності, які толеруються нашим факультетом, християнські, цінності українські, завжди будуть поряд з вами. Я хочу, щоб ви відчували тепло сердець наших. Я хочу, щоб блистіли ваші очі. Я хочу, щоб завжди був самий добрий, самий гарний, соціально гуманітарний. Прошу, прошу, Тетянка, підписуйся, що ти приймаєш та довіряєш нам. І я підписуюся, виконую обов'язки декана Соціального гуманітарного факультету. І хай ця вірча грамота супроводжує всіх наших першокурсників. Тобто, ви маєте традиційну передачу вірчої грамоти, ви можете традиція,
поки вона буде продовжуватись. Вона сьогодні започаткована передача вільної грамоти від декана до старости першого курсу. Я розумію, що дистанція, але я не можу. Мені тільки треба підвести призначку і сказати, дякую всім за цікаву і комфортну розмову. Мені було приємно з вами розмовляти. До зустрічі на бранчі навчально-наукового інституту біоресурсів і природокористування вже сьогодні 18:30. Всім скажу до вас, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок, будьте вдома, дотримуйтесь соціальної дистанції. Будьте разом з нами в Digital Support Week, Тернопільським класичним. До нових зустрічей!